Кабінет міністрів нещодавно схвалив нову військову доктрину. Ця доктрина відправлена на розгляд Ради національної безпеки і оборони, і президент підпише відповідний указ. В проєкті доктрини вперше за історією незалежності чітко визначений противник і агресор, ким є Російська Федерація. Для того, щоб українська держава могла себе захистити, нам необхідно повністю модернізувати Збройні Сили, в тому числі Військово-Морські Сили України. Державна програма передбачає будівництво 4 корветів. І уряд планує кошти на наступний рік для того, щоб бюджет національної безпеки і оборони був не нижчий, ніж бюджет поточного року. Я хотів би окремо відзначити наші партнерські стосунки з Сполученими Штатами Америки. Те, що відбуваються ці військові навчання, це ще один доказ і ще один факт того, що Сполучені Штати Америки стоять разом з Україною в питанні захисту нашої територіальної цілісності і незалежності. Ми встановлюємо зв'язки не тільки політичні. Ми встановлюємо зв'язки в тому числі і людські, завдяки таким навчанням, які зараз проводяться між Україною і Сполученими Штатами Америки. Подальші наші плани передбачають інтенсифікацію нашої спільної роботи і зробити так, щоб Чорне море було безпечне і Російська Федерація, яка незаконно анексувала Крим, усвідомлювала про те, що будь-які незаконні дії будуть пресічені нашими спільними зусиллями.